По всій Європі півовари Аліварії шукали пиво, яке перевірено часом. Проїхали тисячі кілометрів, наведали множство городів, покаштували сотні гатунків і вибрали ліпше. Скористалися шматгодовим опитом наших майстрів. Ми зварили насичений червоний ель смак Манчестера і пражський пілснер. Легке світле пиво. Аліварія. Експерт у світі пива. Аліварія. З гонором бути білоруським.